Кістечки на сирі. До просіяної муки даємо розпушувач, перемішуємо виделкою. Масло перетерти на грубій терці, додати до нього сир, сир домашній, яйце і щіпку солі. Цукру тут не треба. Виделкою добре перемішати ці складники. І потім висипати це до муки з розпушувачем. І замісити тісто. Спочатку буде здаватися, що тісто досить туге, але воно буде досить таке туговате, але м'яке, тому що там багато масла є, сиру. Вимісити з хвилинку так на дошці і тоді покласти це тісто в холодильник на 40-60 хвилин. Підготувати цукор із ванільним цукром, перемішати. І через 40-60 хвилин витягаємо наше тісто і виробляємо з нього кружечки. Ось такі в мене така форма діаметром 8,5 сантиметра. Спочатку тісто треба розтачати, спочатку пальцями, мукою не забивати, чуть-чуть буквально, розтачати, десь так завтовшки 3-4 мм, вирізати форми, і тоді вмокаємо у цукор. Тою стороною, що вмокнули до середини, тоді другою половинкою вмокнули знову до середини, і тоді один край вмокнули, а іншим краєм без цукру кладемо у форму для випікання. Випікаємо у духовці при 180 градусах до зарум'янення. Ну, у мене десь хвилин 20-25 було, залежно від духовки. І вже готові у нас спечені тістечка. Викладаємо на тарілку і смакуємо з чаєм, з кавою, з чим завгодно. Смачного!